Збройні сили України продовжують перетворювати рашистську техніку на брухт, а особовий склад Орди – на добрива для нашого чорнозему. Загалом за 39 днів повномасштабної війни в українській землі уже залишилося до 18 300 рашистів. Згоріли 647 танків, 1844 бойових броньованих машин, 330 артилерійських систем, 107 реактивних систем залпового вогню, понад півсотні засобів ППО, 147 літаків та 134 гелікоптери. 92 безпілотники, знищені 1273 одиниці автомобільної техніки, 4 реактивних комплекси, ракетних комплексів, 7 кораблів.